Понад півсотні легкових автівок на українсько-словацькому кордоні на КПП Ужгород-Вишнє-Нємецьке. Люди годинами стоять у черзі, рухаючись у середньому півкілометра на годину, аби потрапити до Словаччини. Тут дві години вон піднялися тільки скільки. Стоїмо. Кажуть, ось словаки не роблять. В принципі, не за нашими проблема. Ось словаки оформляють по півгодини, по 40 минут одну машину. Вроді така інформація. Дві години стоїмо. Помаленьку то йде, багато машин. Багато людей приїхало дому на святки, а тепер всі повертаються за кордон. Так, мабуть, за то. Погано працюють, стоїмо півтора години. Як бачите, очередь дуже велика черга. Цю неділю цілу так, цей тиждень працює погано. Ми вчора хотіли їхати, не їхали, бо черга дуже велика. Сьогодні їдемо вже, бо треба їхати на роботу, працюємо в Чехії. Ситуація на українсько-угорському кордоні ще гірша, інформують прикордонники Чопського загону. Черги на усіх КПП. Наразі фіксуємо накопичення транспортних засобів перед усіма пунктами пропуску Чопського прикордонного загону. Так, перед пунктом пропуску Тисла на даний момент очікується оформлення понад 100 транспортних засобів, перед пунктом пропуску Узом-60 і перед пунктом пропуску Малебрези біля 50 легкових автомобілів. За метою прискорення контрольних операцій прикордонники вжили усіх можливих заходів, тобто збільшили кількість прикордонних снарядів, влаштували додаткові робочі місця. Крім заробітчан, які повертаються після свят на роботу, та гостей краю, які прямують додому, є й інші причини зниження пропускної спроможності КПП. За інформацією наших угорських колег, у них вийшла до база даних таких угорських. Відтак вони не здійснюють оформлення і, відповідно, кількість автомобілів перед нашим пропуском збільшується. Наразі точної інформації, коли КПП почнуть працювати у нормальному режимі, немає, але обіцяють якнайшвидше вирішити технічну проблему та прискорити роботу у пунктах пропуску.